Всім привіт! Мене звати Сергій. Як вже сказали, я розробник систем Microsoft Dynamics NAV та Business Central систем. Тема мого виступу – це Extending Microsoft Dynamics Business Central with Microsoft Flow. Сьогодні я розповім, що таке Microsoft Flow, навіщо він потрібен, також як створювати Flow, і на практиці створимо декілька Flow. Що ж таке Microsoft Flow? Microsoft Flow – це досить зручний та потужний інструмент, який дозволяє автоматизовувати робочі процеси між різними додатками та службами. За допомогою Microsoft Flow можна отримувати сповіщення, шерити файли, збирати дані, а також автоматизовувати рутинні операції. Як працює Microsoft Flow? Microsoft Flow побудований на базі потоків. Потоки складаються з подій, далі їх буду називати івентами, та дій, далі їх буду називати екшенами. Івенти і екшени – це є наші додатки або служби. За допомогою Flow ми можемо, які для нас досить цінні, ми їх можемо створювати з них темплейти, а також шерити між іншими користувачами. Також ми можемо з одного Flow створювати декілька Flow. В процесі Flow дані переходять від одного сервісу до іншого, і також в Flow ми можемо змінювати ці дані. Є декілька типів Flow. Це автоматизовані Flow, заплановані Flow і Flow, які запускаються по кнопці. Автоматизовані Flow – це ті Flow, які тригером для їх запуску є певний івент, тобто подія, яка має відбутися, щоб вони запустилися. Заплановані Flow ми вибираємо який час, дату і з якою періодичністю цей Flow має запускатися. І Flow, які запускаються по кнопці, тут і так все зрозуміло. Flow складається з коннекшена. В нашому випадку коннекшеном буде Business Central. В кожного коннекшена є певні івенти, і ми після того, як створили наш коннекшен з нашим додатком, ми маємо вибрати, який івент має відбутися, щоб запустити наш Flow. І далі йдуть екшени. Екшени – це набір тих дій і маніпуляція з даними, і отримання того результату, який ми очікуємо на виході побачити. Тому я пропоную все це побачити на практиці. Для того, щоб користуватися Flow, нам потрібна підписка на Office 365. Ось так виглядають Flow. В нас є домашній розділ. Тут ми можемо створити коннекшени з нашим додатком, з яким ми хочемо. Наприклад, в мене вже створені коннекшени з Business Central, Outlook, Notification і Approvals. Ці додатки я буду сьогодні використовувати для того, щоб побудувати Flow. Також у нас є Approvals вкладка. В цій вкладці ми можемо бачити нашу історію тих апрувалів, які ми можемо заапрувати або не заапрувати. І вкладка наші Flow. Це вже ті Flow, які я створив для прикладу, але ми сьогодні створимо ще також нові. Також ми можемо створювати Flow як новий абсолютно, а також можемо створювати Flow з певного темплейта. Для більшості додатків у нас вже є готові темплейти. На сьогодні Flow інтегрується не тільки з продуктами Microsoft, але й з іншими популярними додатками. Це додатки від Google і Dropbox. На сьогоднішній день їх вже більше, ніж 200. Ну і давайте попробуємо створити перший простенький Flow. Для цього ми нажимаємо New, Automated, From Blank. Придумаємо якусь назву. Це буде Business Central. Тепер нам потрібно вибрати Connection. Це буде той додаток на івент,
івент якого має бути, повинен запускати наш флоу. В нашому випадку це буде Business Central. І тут ми бачимо вже список івентів, які ми можемо вибрати. Наприклад, в нас є, коли наш запис створюється, або deleted, або коли він змінюється. Наприклад, виберемо, коли він змінюється. Оцей буде наш івент. Ми виберемо, щоб завершити створення івенту, нам потрібно вибрати компанію, буде Kronos, і вибрати таблицю. Це буде та таблиця, при зміні запису якої наш івент буде запускати flow. В нашому випадку хай буде items. Ми створили connection, а також створили івент, і тепер ми можемо створити набір певних дій, які ми хочемо побачити як результат. Це будуть екшени наші. Наприклад, перший flow ми просто створимо notification і пошлемо мені на email і напишемо. Наприклад, flow works. Добавимо те саме в body. Виникла помилка, про яку я не знаю. Зараз швидко створю новий. Так, тепер ми його можемо зберегти і флоу готов. Тепер будь-якого разу, коли в нас буде змінюватись запис нашого айтему, флоу буде відпрацьовувати. Зайдемо в items. Виберемо будь-який айтем і змінимо цей айтем. Змінимо його прайс, наприклад, змінимо до 100. Після цього наш флоу має запуститися. Тільки це може займати від декількох секунд до декількох хвилин. Але поки він буде відпрацьовувати, ми можемо побачити, у нас є декілька цікавих інструментів для роботи з Flow. Ми їх можемо редактувати, можемо їх шерити. Також є досить цікавий інструмент, як Run History. Run History покаже всю історію запусків нашого Flow. І після цього, як він відпрацює, ми зможемо свого роду продебажити і побачити той конкретний запуск, який, якщо він мав якісь проблеми, ми можемо побачити, що пішло не так. Наприклад, в мене вже є тут готові Flow. Можемо побачити, що відбувалося в них. Ось конкретно, це також маленький Flow був, тестовий. Можемо побачити, що він відпрацював коректно. І ми можемо побачити, що в нас тут цих Flow запускався 4 рази. Зараз ми створимо більший Flow, складніший, і на ньому буде вже краще видно, як він працює. Так. Періодично я буду перевіряти пошту, щоб він побачив, як він працював. Flow дуже корисно тим, що для того, щоб його створювати, немає такої необхідності, як знати програмування, тому будь-який користувач може створити Flow під свої потреби досить таки швидко.
Тепер ми зробимо флоу складніший. Наприклад, ми додамо певну умову. Ми будемо провіряти, після того, як наш рекорд нашого айтема зміниться, ми будемо провіряти поле Unit Price і будемо провіряти, якщо він більший, ніж наше задане значення, наприклад, 100, ми в такому випадку будемо посилати, хай буде так само, notification. Якщо unit price буде менший, в такому випадку ми можемо додати до нашого flow approvals. Це досить також цікавий інструмент, і ми зараз на практиці побачимо, як він працює. До нашого апрувала це буде розсилка. Апрували ми можемо бачити так само в нашому меню workflow, там approvals, ось. А також нам буде приходити сповіщення на наш email, який ми задамо. До нашого апрувала ми маємо задати умову. Наприклад, у нас може бути декілька отримувачів, і ми можемо вибрати, що наша умова, хто перший дасть відповідь, така й відповідь буде. Або, наприклад, хоч хтось один має заапрувити наш запит, зміну нашого айтема. В іншому випадку ні. Я вибрав, хто перший заапрувить. Так, будь ласка. Flow будет реагировать на изменения в записи из кода из ручного изменения или только из ручного изменения? Я тестував тільки ручну зміну, тому я можу говорити, що на ручну зміну. Хоча я думаю, я це не тестував, але думаю, що має змінити. У вас тут на самом деле очень возникает серьезный момент. Если вы, допустим, из кода будете изменять, и Flow будет отреагировать на вот этот event, да, изменение, то при Modify All вы просто засыпите спамом себе почтовый ящик. Ну, Поэтому лучше подписываться, наверное, как вот говорит ваш коллега, лучше подписываться не на таблицу, а на конкретную страницу, на которой происходит изменение этой записи. Ну, це потрібно потестити, я не до кінця впевнений, тому. На будущее. Так. Речь идет только про одну запись, насколько я понимаю. Нет. Если он будет реагировать на изменение кода, вы ставите Modify All, и он вам должен выдать по всем записям, каждый ивент должен отработать. Вы ставите сейчас вот этот notification только на то, что изменится конкретный товар или все товары? Воно має відпрацювати. Так, це буде зміна айтема. Ну, может быть. Хорошо, если это, там, допустим, изменение в пейдже, которое идет либо карточкой, либо там, списком, да? А если это действительно таблица, то ее нужно изменить ну, откуда угодно. Ну, це потрібно тестувати, я цей випадок не тестував. Дякую за пораду. Проверьте, пожалуйста, если вы будете работать на код, то это будет, конечно же. Також до нашого провола ми можемо додати декілька отримувачів. В даному випадку я тільки добавлю себе. Так, і наступний action, наступну мову, яку ми додамо, буде, наприклад, якщо я апрувлю дану зміну, після цього
Я буду посилати, наприклад, імейл. В цьому випадку також собі. В іншому випадку я також і пошлю notification. Так. Наш флоу готовий, і тепер при зміні нашого рекорда в айтемсах, якщо юніт прайс цього рекорда буде більше, ніж 100, я отримую notification. Так, давайте я поміняю тут. Unit price А в іншому випадку, якщо unit price буде менше, ніж 100, в цьому випадку мені прийде email, і я буду заапрувати або реджекнути цю зміну. І в залежності від того, що я зроблю, я тут не прописав умову. If response is equal approve. Якщо я заапрувлю, тоді отримую email, що я заапрувив. В іншому випадку я отримую notification, що я відхилив зміну. Все, можна зберігати і можна тестувати. Наприклад, я поміняю в цього айтема unit price на 99, наприклад. Тепер має прийти email з тим, щоб я маю заапрувати або реджекнути цю зміну. Так, а перший до сих пір ще не відпрацював. Це може займати декілька хвилин, я сьогодні тестував, воно по-різному відпрацьовує. Так, на 100. Якщо я поставив 99, і мені має прийти email з апрувалом. Поки я чекаю email, у нас є ще також можливість створювати наші апрували з темплейту, і як воно виглядає, ми вибираємо, для якого продукту ми хочемо. І вже є список готових темплейтів для цього продукту. Он как раз правильно сказал, что у нас уже в условии было greater than 100, а мы поставили 99. Мені прийде в такому випадку просто notification. В Просто будь-якому... наш флоу не сработал. Так. Вже мало прийти. Коли ми створюємо з темплейта, все, що нам потрібно, це мати доступ до зазначених додатків, які в темплейті, і це все. Ми зразу бачимо готові темплейти, наскільки даний темплейт – це темплейт апрувала для Purchase Order. Я зараз його запускати не буду, я дочекаюсь, поки вже ці відпрацюють.
А також, щоб підключити наш, в даному випадку, Business Central до Flow, нам потрібно в бізнес-централі запаблішити наш веб-сервіс, і з цього веб-сервісу взяти наш URL, OData URL, і після цього ми заходимо в Connections, вибираємо New Connection, вибираємо Business Central. І створюємо новий connection. В даному випадку в мене вже створений, але все, що для цього я можу вибрати свій, а можу створити новий. І все, що нам потрібно, це наші логін, пароль і URL. Так. Поки ми чекаємо, може в когось є питання? Так. Скажите, пожалуйста, на отсутствие действий тоже можно настроить? Например, счет не оплачен в течение какого-то времени. То есть ничего не произошло в течение. Так, якщо нічого не відбулося, я думаю, що буде рішенням створити workflow, який буде запускатися, як я казав, запланований. Ми можемо вибрати, з якою періодичністю він буде запускатися, і можемо перевіряти. І в такому випадку так буде працювати. В принципе, можно решить по-другому. Можно обновлять запись даты, которая каждый день записывает дату, до которой должен прийти. И проверять на workflow, который проверяет эту дату. Если она дошла в определенную дату, чтобы определить дальнейшее. Сколько дней там может быть. Ну, просто каждый день я буду говорить. Ну, это без workflow делать. Без этого. Можно это через форму делать, можно без. Инвойс уже имеется в виду закрытый счет, учтенный. А если только заказ на продажу, там есть ли такое? Ну, вот Это отдельный вопрос. вот используется для этого. Ну, еще нету операции. Вот это уже Сервис Ledger еще нет операции, но уже мы ждем оплату этого заказа на правильно. продажу. Вот, вы когда кодируете, у вас в sales header и sales line появляются те же записи. Они тоже есть, только у них тип вот стоит, а не тип ордера. Соответственно, она еще, ну, она может быть проведена, но ордер еще может быть не создан. И вы уже по квоте можете требовать оплату. Это можно делать. Ну, ось наш flow відпрацював. Это решается по-другому, не через флоу. Ну, от ми бачимо, як результат мені прийшло 4. Це наш перший флоу і наш другий мені відіслав 4 нагадування. І також в мене. Все ж таки в мене була інша умова. В мене прийшло notification з апрувалом. Так що я можу заапрувити або реджектнути зміну даного запису. Є ще питання якісь? Ну, дякую, в мене все.